З 24 лютого всі волонтерські організації Закарпаття об'єднались та активно працюють на перемогу України у війні. Налагодили свою роботу як доброчинні групи, які були створені раніше, так і ті, які зорганізувалися зараз. Рух підтримки закарпатських військових створили в 2014 році. Відтоді учасники організації не припиняли займатися волонтерською діяльністю. А за останні 3 місяці оперативно розгорнули ряд батальйонів – медичний, швейний, логістичний. Ще один опікується закупками необхідних для військових речей. Іншу організацію, гастрономічний батальйон Закарпаття, створили 25 лютого 2022 року. Волонтери безкоштовно готують вимушених переселенців у колишньому ресторані «Дельфін». А з 1 червня змінять локацію та працюватимуть за новою адресою – вулиця Кошицька, 30. Перший місяць ми працювали цілодобово, ми працювали на зовнішній локації також, тобто годували людей не лише в самому Дельфіні, це наша локація, а й також на кордонах, на вокзалах. Тому приходилось готувати досить великий об'єм їжі, це було приблизно 6-7 тонн їжі на добу. І людей у нас харчувалося приблизно 6 тисяч лише в закладі харчування. А людей, які харчувались поза ним, ми підрахувати, на жаль, не можемо. Зараз трошки спала наша інтенсивність роботи через те, що люди почали повертатися до своїх домівок. І зараз ми годуємо приблизно 2-3 тисячі людей на день. Волонтери Закарпаття. Наша організація налічує біля 200 чоловік, які працюють в Закарпатській області, які допомагають військовим, людям в зоні бойових дій, внутрішньо переміщеним особам, які прибувають із зони бойових дій. Ми відкрили також штаб, відкрили ангар, і ми практично передаємо на Дніпро, з Дніпра наша допомога акумулюється на Луганську область, на Донецьку, в Харків, і також передавали ми на початку і на Маріуполь. 16 березня створили організацію «Творчі волонтери Ужгорода». Вони розважають та намагаються відволікти від жахів війни вимушено переміщених діток. Проводять майстер-класи, екскурсії та інші заходи. Також активно допомагає, зокрема, збором медикаментів благодійна організація «Комітет медичної допомоги в Закарпатті». Щоденно плетуть сітки для військових та збирають необхідні речі для ЗСУ, ТРО та вимушених переселенців і учасники волонтеріату УЖНО.